Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко «Дача, сад, огород, цветы». Цветоводы попросили все-таки дать агрогороскоп цветовода на июль 2024 года. Киевское время у нас позади, я отдельно тоже отвечала на все ваши вопросы, но у нас есть и отдельные гороскопы, агрогороскопы по зеленым операциям, по поливам, по подкормкам, какие удобрения используем и когда что делаем. Поэтому мы этот период упускаем. У нас период сейчас уже Гекаты, новолуние. И впереди вот такие важные события, которые мы можем сделать цветами. Итак, 7-го очень хорошее время уже будет для зеленых операций. Цветоводы, цветоносы обрезаем, сухие листья обрезаем. Вот это можно делать, а уже 8-го можно и собирать. Выкапывать луковицы, семена собирать созревшие и все закладывать на хранение. И тоже продолжаем зеленые операции. 9-го у нас такой интересный период, только утром еще зеленые операции проводим до 9 часов. А вот уже после 17:30, это 9-го, 10-го и 11-го для цветоводов как раз наступает просто золотое время. Мне очень нравится, дева любит цветы, дни корня, здесь очень много можно сделать дел. Что можно сделать? Посеять семена двулетних, многолетних цветов. Кстати, и посадить рассаду, тоже цветочную. Можно нарезать черенки и укоренять череночки. Можно пересаживать комнатные растения. Ну и поливы, подкормки, что когда и в каком количестве. Это у нас отдельный гороскоп. Посмотрите, очень много можно сделать важных дел с цветочными семенами, луковицами и самими уже растениями. Следующий период будет у нас в весах. И здесь очень хороший период, смотрите, 12 и 13 до 14 часов. Мы можем выкопать луковицы, можем поделить ирисы и сразу же их пересадить. Но заранее увлажненная земля, не поливайте, пожалуйста. Жарко, не жарко, не поливайте, корешочки мелкие гниют, луковицы гниют и погибают растения. Заранее увлажните землю, поделите ирисы и пересадите, если в этом есть необходимость. Очень хорошее время в весах собирать семена, выкапывать луковицы, сушить их, мыть, сушить и закладывать на хранение. 13-го начинается период перехода Луны из 1 во 2 фазу. Здесь ничего не делаем. 14-го продолжается этот период, там и Луна без курса. Вечером переход в знак Скорпион, поливы, смотрим агрогороскопы по поливам и подкормкам. Но основная у нас работа будет 15 и 16 июля. В Скорпионе можно высаживать рассаду цветов, можно сеять семена двулетних, многолетних цветов, проводить поливы и подкормки. Так что здесь достаточно большой объем работы можно сделать. И 17 уже будет переход Луны из знака Скорпион, знак Стрелец. Но это будет рано-рано утром. После солнышка, когда поднимется, и можно где-то после 8 часов 17-го, 18-го, 2 дня очень хорошие для сбора семян, и уже созревших семян цветов, и для того, чтобы копать луковицы на хранение и закладывать их на хранение. Вот такие важные дела только в Стрельце можно сделать. Маленький период у нас 19-го, посевы семян и посадка рассады с 11:30 до 13. Видите, у нас сожженный путь полнолуния начинается 19-го, будет продолжаться 20-го, 21-го, 22-го, 23-го завершится. Но тут же у нас еще и Луна без курса час времени заберет, поэтому только после 17 часов уже, когда будет работать энергии рыб, 23-го, 24-го и 25-го до 16 часов. Вот смотрите, до 16 часов у нас есть время для посева семян двулетних, многолетних цветов и для посадки рассады цветов. Ну, естественно, поливы. Очень хорошее время для полива в знаке стихии воды. Следующий период. Это время уже начинается период зеленых операций после сожженного пути полнолуния и знак хороший. Поэтому уже 26-го зеленой операции мы можем собирать семена и закладывать их на хранение.
Если луковицы собираете в это время, есть поздние такие сорта весенних цветов и начало лета, тоже, пожалуйста, собирайте, мойте в слабом растворе марганцовки, сушите и закладывайте на хранение. Переход Луны из третьей в четвертую фазу будет у нас частично 27 и 28 будет браться это время. И Луна без курса 27, поэтому только 28 в Тельце после 14. 29 прекрасное время в Тельце для того, чтобы нарезать черенки, укоренить их, посеять семена двухлетних многолетних цветов и пересаживать комнатные растения. Ну и зеленый операция очень хороший период. Вот эти посадочные работы нужно завершить до 18. Зеленые операции можно продолжать до конца светового дня. Завершится месяц в близнецах 30-31. Это очень хороший период для того, чтобы собирать семена, копать луковицы, готовить их на хранение. Ну и для зеленых операций очень хороший период. Итак, у нас выполнена просьба. Я вам еще вот так четко, уже чтобы было видно, остановите видео и можете сделать скрин для того, чтобы спланировать все работы на июль месяц 2024 года для работы с цветами, с прекрасным цветочным раем, который нам дарит позитивные моменты, позитивное, хорошее, радостное настроение. Красоты в вашей жизни! До новых встреч на нашем канале в новых видео! Вітаємо вас на каналі Раїса Горіченко «Дача, сад, город, квіти». Миру вам до добра. За вашим проханням ми приготували агрогороскоп квітникаря на липень 24-го року, час київський. Позаду вже у нас перші дні місяця і зараз час молодика та гекати. І ось що ми повинні знати, що 7-го ми можемо проводити липня тільки зелені операції, 8-го ми можемо вже завершитися час гекати, і в день можна збирати насіння, копати цибулини квітів і їх готувати до збереження, просушувати і закладати на збереження в темне сухе місце. І дуже гарний час буде для зелених операцій 7 та 8. 9 у нас буде перехід місяця із знак Лев в знак Діва. Тому зелені операції можете завершити до 9-ї години. І насіння теж збирати та цибулини копати. Потім буде перерва велика місяць без курсу. Після 17:30 ввечері вже в Діві 9-го, 10-го та 11-го можна дуже багато цікавих справ зробити для того, щоб квіти дійсно дарували нам позитив і гарний настрій. Що ми можемо зробити в Діві? Посіяти насіння дворічних та багаторічних квітів. Нарізати живці та укорінити їх, пересадити кімнатні рослини, полити та підживити. Підживлення проводимо згідно, до речі, поливи, згідно окремих гороскопів, в яких ми говоримо саме, які треба добрива використовувати в даному випадку. А в нас це Діва. Наступний період в Терезах, тут у нас трошечки буде він вирізаний. 12 та 13 до 14 ми можемо збирати насіння цибулин, квітів, ділити іриси та висаджувати іриси. Що стосується посадки, будь ласка, завчасно зволожуйте землю і висаджуйте, не поливайте, зігниють корінці і потім почнуть самі іриси гнити, і так ви позбудетеся дуже гарних квітів. Будьте уважні. 13-го перехід місяця з першої у другу фазу, 14-го він завершиться. І до вечора 14-го ми нічого такого вже не зробимо, а ось 15-го та 16-го та 17-го вранці, але ні, 17-го вранці нічого вже не плануємо, там у нас буде стрілець. 15-16 ми можемо висаджувати розсаду квітів, це вже і дворічні, і багаторічні, хто має ці квіти. Можемо сіяти насіння дворічних та багаторічних квітів, поливати та підживлювати рослини. А ось воно і 17-те. Так, ми тільки вже, коли сонечко зійде, можемо працювати з тим важливим питанням, яке називається заготівля насіння. 17-го, 18-го збираємо насіння, копаємо цибулини, якщо не викопані, і закладаємо на зберігання.
Малесенький в нас період 19-го для посіву насіння та посадки розсади буде з 11:30 до 13 години дня в Козорозі. А далі спалений шлях місяця і 20-го, 21-го, 22-го, 23-го він завершиться. І можна вже після 17-ї години поливати рослини. І тут же ми можемо вже увечері, або краще 24-го та 25-го, до 16-ї години, ось бачите, 25 до 16-ї години, повертаємося на 24-те, тут у нас все записано. Ми можемо сіяти насіння дворічних та багаторічних квітів, висаджувати розсаду. До речі, в цей час можна і пересаджувати кімнатні рослини 24-го. Овен. А овен у нас дуже гарний час, 25-го ввечері, це буде дуже пізно, тому вже 26-го, вранці можна проводити зелені операції, а також збирати насіння та закладати на зберігання. На жаль, у нас перехід місяця з 3-го у 4-ту фазу, 27-го та 28-го, частково заберуть час. Тому 28-го після 14-ї години, 29-го в тільці можна нарізати живці та укорінювати їх. Також можна посіяти тільки не в вологу землю, просто посіяти насіння, для того, щоб воно вже вилежалося, дозріло. Це насіння дворічних та багаторічних квітів. Але це дуже гарний час ще й для зелених операцій. Будь ласка, проведіть їх. І у нас залишається 30-31-го. Це час, коли можна збирати насіння, копати цибулини, закладати на зберігання. І дуже гарний час для зелених операцій. Давайте ми тепер розглянемо весь місяць. Ось тепер ви можете зробити зупинку і зробити скрін всього місяця для того, щоб спланувати роботи з квітами. Що ж, відео підготували Раїса Горіченко та Олександр Волік. Бажаємо вам краси біля ваших будинків, біля ваших осель. І хай ця краса заряджає вас позитивом, гарним, добрим настроєм. Щастя та радості вам! До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео!